Це цікаве запитання. Радше не всі можуть бути священниками, щоб допомагати у служінні. Які моменти в служінні найважчі? Важко є бути зосередженим, усвідомлено молитися і бути уважним. Чому диякон піднімає орар? Підносячи орар, диякон скеровує, закликає до молитви люд Божий. Чому диякон після «Отче наш» перемотує орар навколо себе? З практичних міркувань, напевно. Оскільки символізм орара – це наче крила у ангела, диякон як ангел, який служить біля престолу, то щоб не заважали крила під час причащання. Диякони сповідаються? Ну, диякон не має звільнення від того, щоб очищати своє серце. Тому, звичайно, що диякони сповідаються, як і всі люди. Диякони проповідують? Офіційно, канонічно, то під час проповіді, в часі літургії не мають права проповідувати. Але в мене були випадки, коли після літургії священник просив сказати слово, то я ділився своїми роздумами над уривком Святого Євангелія. Що робити, якщо помилково читаєш не той уривок Євангелія? Закінчити помилкове Євангеліє і почати читати Євангеліє, яке відповідає літургійному дню. Ну, за мою практику не траплялося. Я стараюсь так перед початком богослуження закладати собі правильне Євангеліє, але по-всякому буває, бо перші дні то було дуже важко, щоб все охопно це здійснити служіння, тому різні моменти бувають. Як ділять служіння два диякони? Якщо так коротко, то позмінно. Почергово проспівують молитовні прохання і узгоджують свої дії та чи кадіння, чи інші моменти, рухи. Чи довго вчився кадити? Ну так, це класичне, напевне, запитання. Якщо диякон чи священник, то кадіння – це така наче головна дія, але справді з власного досвіду, то можна сказати, що певний час потребував, навіть брав до себе додому кадило, просив, щоб трохи потренуватися. Ну, зараз вже так чуюся вільніше. Скільки часу має пройти між диаконськими і ієрейськими свяченнями? Згідно з канонічного права, то не менше 3 місяців. Але також є такий нюанс, що якщо скаже єпископ інше, то відповідно може бути і коротший термін. Готовий до священичих свячень? Я би сказав так, що мені добре в цьому служінні, я хочу Богові послужити, а якщо прийде година, то прийму це як Божу волю. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.